Уперше за останні роки Андрій Данилко прийматиме гостей на Новий рік. Про це розповів нам друг Андрія, співак Ель Кравчук. А зірковий шлях мав нагоду в нього випадати про це на зйомках новорічного концерту на телеканалі «Україна». Вмикаєте телеканал «Україна», дивиться те, що ми зараз записуємо для вас. Дійство обіцяє бути яскравим. А для нас це нагода випитати зіркові новини. От, приміром, Ель Кравчук в новорічну ніч зустрінеться з Андрієм Данилком. Домовилися десь в першої чи в пів другої ночі зустрітися на Хрещатику у Данілка в квартирі. Будемо там спідкувати після. Колядувати ні не підемо, але просто ні, або звичайна вечірка з алкоголем, олів'є і падшубай. А от бій курантів Кравчук зустріне із рідними вдома. Я буду поруч з сім'єю, але моя сім'я дуже щаслива, тому що 25 років вони не бачили мене в новорічну ніч. І це буде вперше. Усе цікаве, що лишалось по той бік зіркового концерту на телеканалі «Україна», ми розповімо вам найближчим часом. Тож слідкуйте за ефірами і не забудьте вімкнути телевізори в новорічну ніч 31 грудня о 20:00.